Юні зірочки запорізьких хореографічних колективів презентують нову лазерну програму «Шоу Вау». Протягом майже 3 годин на арені цирку виступають клоуни, повітряні гімнасти, фокусники, ілюзіоністи, дресирувальники, запрошені з різних міст України. Для нової вау-програми київські спеціалісти розробили технічні прийоми, а також візуальні та звукові ефекти. Фактично кожен артист був задіяний у кількох номерах програми. Серед них випускники Одеської циркової студії Тетяна та Олексій Пінки. У цирковому мистецтві подружжя понад 20 років. У Запоріжжі одесити продемонстрували високу майстерність у різних циркових жанрах. Вони мають 3 номери, вони мають ілюзію з трансформацією, вони мають дуже-дуже на високому рівні номер «Дресировані собаки». Їх 16 аж, і частина з них – це дуже такі рідкісна порода, це французькі мастіфи. Ще один номер – повітряна гімнастка на трапеції. На полотнах, на кольце я багато чого. Я ще акробатикою займалася з дитинства. Ну і завжди мені тягнуло до животних. Завжди мені животні подобались. Це складно, це наша життя. Да? Якщо береш животного, то все, то тільки посвящаєш всю життя йому. Ну, себе там часок порепетировал, покушал и все. Они нам в основном сами предлагают трюки. Мы животных не заставляем делать то, что им это не свойственно. Они делают все абсолютно то, что делают это в природе и вообще на улице. Вот собаки дома также сами кувыркаются и лапочки там, ну, на вов садятся. Там ничего такого. Берешь и на мяско. Їм це цікаво, самим це все. До речі, у номери одеситів із перевдяганням костюми трансформації – це плід вмілих рук єдиного в Україні майстра-кравця, який проживає у Києві. Артисти змінювали їх перед здивованими глядачами щонайменше з 10 разів. За пару секунд перевдягнутися, я так і не зрозуміла, як вам це вдавалося. Секрет. Можете провідкрити секрет? Нет. Нельзя открывать секреты. Это будет неинтересно. А от дресурувальники Юрій та Олена Тонкопі родом із Миколаєва. Їхній будинок був зруйнований ворожими обстрілами. Але, на щастя, вціліли 4-лапі артисти і власний автотранспорт. І тепер миколаївці гастролюють містами України. Запорізьку малечу розважали дресуровані собаки, кози і 29-річна ведмедиця на ім'я Ромашка. Через воєнний стан у запорізькому цирку бракує майстрів клоунади. Тому у нову програму запросили свого багаторічного працівника, колишнього артиста у жанрі еквілібристики, майстра спорту з повітряної гімнастики, а нині керівника технічної служби Дмитра Єсковця. Нужно помочь. Ну, нужно, значит, помочь. Это цирк, що Тамара Вікторовна всю жизнь отдала цирку, що я всю жизнь жив в цирке. Ми циркові люди, і бросить цирк – це тяжело. Это все импровизировано, люди не подставные, это чисто зрители. Дуже важка професія, по-перше, дуже складна, по-друге, тому що клоун мусить володіти усіми жанрами циркового мистецтва. 6 наших клоунів, які дуже-дуже ладні артисти, високого, першого класу, вони пішли воювати у війську. Вони боронять нас. І дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм щастя. Загалом у багатьох циркових колективах частина артистів на фронті. Вчорашні акробати, повітряні гімнасти, клоуни і фокусники нині боронять Україну зі зброєю в руках. Мають державні відзнаки та нагороди. Дехто посмертно. А їм на зміну приходять юні артисти. Завдяки нашій співпраці підтягнулися до дуже професійного рівня. Дуже професійного. Я вам скажу так, що вони роблять такі речі, які, ну, ще не кожен дорослий може виконати. Цю шоу-програму можна побачити у запорізькому цирку до 5 травня, а далі артисти готуватимуть для поціновувачів циркового мистецтва нові шоу. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.